І так ми допиваємо гроно Закарпаття біле, і Наташа нам наливає гроно Закарпаття розливає. Воно виготовляється сорт винограда із Капела, то, що ви пили земляніку. Параметри ті ж самі, 17,5, сахара 6%, але ви зараз понюхаєте і скажете, тут з'явилися гречнева медова етана, а земляника ісчезла. Закуски випівка все одразу. Але ви ще п'єте вино, якому 3 роки, ви його вип'єте, а ви вже як сомельє, як знатоки, тому що слідуще вино буде гроно Закарпаття, якому 11 років. І вже порівняєте, скажете, що лучше, молодість чи зрілость. Это фотография, на кто здесь был? Танамі. Ми його зробили ординарним, воно було дуже смачне, воно таке було маслянисте, аромат муската, алкаль 16, сахара 12%. І навіть люди, які не любили солодкі вина, воно було настільки легке, приємне і бідке, що навіть пили і вони. Але, к сожалению, у нас воно закінчилося вже тепер і не знаю, коли ми будемо робити його. Бо це сировину, треба спірт, треба кондиції. Да. Ну, то буде троянда така. Все, спасибо большое.